Вітаю! Сьогодні 30 листопада 2022 року. Розпочалася 280-та доба героїчного протистояння України російському широкомасштабному вторгненню. Російські окупанти обстріляли з важкої артилерії Мирівську громаду Нікопольського району на Дніпропетровщині. Також рашисти завдали 2 ракетних удари по цивільних об'єктах населеного пункту Ківчарівка на Харківщині та міста Слов'янськ Донецької області та по Запорізькому району. Пошкоджено газорозподільчий пункт. Обстріли, які Росія здійснює поблизу Запорізької атомної електростанції, свідчать про те, що Москву не лякає можливість створити ядерну катастрофу на території України, яка вразить не лише територію України, а весь регіон. Батальйони 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Стельмахівка Луганської області та Білогорівка, Бахмутське, Первомайське, Невельське і Мар'їнка на Донеччині. На сіверському напрямку противник з мінометів та артилерійських систем обстріляв райони населених пунктів Манухівка, Ворожба, Проходи, Михайлівське та Майське Сумської області. На Слобожанському напрямку ураження з усього спектру артилерії зазнали райони населених пунктів Висока Яруга, Стрілеча, Красне, Глибоке, Стариця, Огірцеве, Петроіванівка та Дворічне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обороняється. Здійснив обстріли з танків та артилерії різних типів по районах населених пунктів Першотравневе, Кислівка та Баївка Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Площанка, Невське, Червонопопівка на Луганщині. Завдав авіаційних ударів поблизу Макіївки. На Бахмутському та Авдіївському напрямках ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій. Вогневого ураження з танків та артилерії зазнали об'єкти в районах населених пунктів Спірне, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Авдіївка, Невельське, Курахова та Новомихайлівка Донецької області. Завдано авіаударів в районі Авдіївки. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках окупанти ведуть оборонні дії. Ворожі танкові та артилерійські обстріли зафіксовано у районах населених пунктів Велика Новосілка, Богоявленка, Вугледар, Причистівка, Золота Нива, Нескучне і Новопіль Донецької області та Ольгівське, Загірне, Оріхів, Новоандріївка і Малі Щербаки на Запоріжжі. Також ворог завдав авіаударів в районах Вугледара, Ольгівського та Степового. На Херсонському напрямку вогневого ураження з реактивної артилерії зазнав район населеного пункту Кізомис. Противник не припиняє артилерійські обстріли підрозділів наших військ і населених пунктів на правому березі річки Дніпро, зокрема і міста Херсон. Протягом минулого тижня в лікувальні заклади тимчасово окупованого міста Донецьк доставлено понад 720 поранених військовослужбовців підрозділів російських окупаційних військ. Українська авіація протягом поточної доби завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки і 2 удари по позиціях зенітних ракетних комплексів противника. За минулу добу наші воїни збили 3 БПЛА типу «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони уразили артилерійську систему та один інший важливий об'єкт окупантів. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах vogun.brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!